Зараз ми розпочинаємо брифінг народних депутатів України Андрія Помазанова, Сергія Євтушка, Павла Дзюблика та активістів громадського руху «Утро.ОФ». Все, ми починаємо. Доброго дня, шановні колеги, представники засобів масової інформації, телеглядачі. Ми сьогодні разом з колегами і представниками громадського руху «Утро.ОФ» хочемо привернути увагу українців до проблеми, яка найближчий час може викликати масштаби величезної вселенської катастрофи на території України. Про що ми говоримо? Про існування хутрових ферм на території нашої держави. На сьогодні я хочу сказати, що існування хутрових ферм і виробництво хутра заборонили майже в 15 країнах Європи. Це цивілізовані країни, як Великобританія, Австрія, Хорватія, Чехія, Люксембург та інші. На сьогодні, за даними статистичними, які ми отримали від Кабінету міністрів, від Фіскальної служби, від Служби статистики, ми можемо говорити про те, що на території нашої держави існує 37 підприємств, які займаються виробленням хутра. Чим воно небезпечне, я думаю, наші колеги, активісти «Утро.ОФ» розкажуть детальніше. На сьогодні такі виробництва існують майже у кожній області нашої України. Більше того, на сьогодні абсолютно чітко ясно, що відсутня навіть в класифікаторі такі діяльності, як діяльність тваринницьких комплексів для вирощування хутрових тварин. Оскільки на сьогодні це питання в Україні абсолютно не регульоване, все європейське хутрове виробництво має шанс перекочувати повністю на територію нашої держави. Більше того, із тих даних, які на сьогодні ми отримуємо з Кабінету міністрів, ми бачимо, що за останні роки ці підприємства фактично де-юре є збитковими. Тобто вони по статистиці збиткові. Кількість працівників зменшується, кількість виробництва цього товару, тобто хутра, збільшується, а власне доходи їхні офіційно зменшуються. Тому на сьогодні, як на мене, як на народного депутата, ми повинні це питання врегулювати і чітко розуміти, чи потрібні нам хутрові виробництва в Україні, чи не потрібні, наскільки це рентабельно, а наскільки небезпечно, розкажуть мої колеги. Тому прошу передати моїм колегам слово ще і потім активістам. Дякую. Сергій Євтушок, я одразу хочу сказати в доповнення до мого колеги Помазанова, що на сайті Верховної Ради було зареєстровано петицію, і вона за декілька днів набрала 27500 чимось голосів. Це зобов'язання народних депутатів України негайно у стінах парламенту розглянути питання регулювання цієї діяльності в Україні. Тому, я думаю, ми з колегами разом з активістами приступаємо до розробки законопроєктів якраз в цьому контексті. Враховуючи інформацію, яку сказав колега Помазанов, що наші європейські сусіди в 10 країнах, уже майже в 10 країнах заборонили вироблення хутра, то, звичайно, імміграція цих ферм передбачає перетин або інтеграцію її до тої території, яка екологічно не контролюється. Тобто до нашої країни на сьогоднішній день. І дуже небезпечно, що одна ферма, за нашими даними, передбачає приблизно від 5 до 15 тисяч осіб цих тварин, які вбиваються, які потім хімічно обробляються. Обробляються чим? Формальдегідами, які викликають лейкемію. Обробляються хромом, який також викликає хвороби на рак і складні дуже діагнози. Тому вважаю за необхідне зараз підготувати законопроекти разом з колегами народними депутатами, внести до парламенту і розглянути, поставити крапку в цих питаннях, дати можливість регулювати. І зверну увагу, що в тих місцях, де є розміщені ці ферми, зараз я не за економічні складові говорю, про які казав Помазанов, що вони в принципі виходять в тінь, не показують фактичного прибутку, справжнього прибутку, реально, а показують, що вони не рентабельні, вони ще і до того всього забруднюють територію. І мають негативне ставлення мешканців цих сіл, особливо Житомирщина, Рівненщина, до тих підприємств, які там розміщені. Дякую.
Дорогі колеги, дякую за можливість виступити. Ми представляємо тут громадських активістів, громадської організації «Єдина планета» і компанія «Хутроофф», яка триває вже, наша команда 8 років займається цим питанням. На щастя, черговим кроком було подання петиції, вона стала рекордною в історії сайту парламенту за кількістю голосів. Ми тут представляємо 27 540 людей, які підписали цю петицію, які вимагають від парламенту регулювати питання виробництва хутра. І просимо чим швидше це зробити, підтримати нашу робочу групу, якій вже розробляється законопроект. Ми хочемо сказати, що не лише пересічні українці, а дуже багато культурних діячів зі сфери культури, зі сфери громадського активіста. Судді Верховного суду, Мінприроди підтримала нашу ініціативу через те, що зараз ми маємо питання руба стало. Через що? Через те, що ці ферми переміщуються з Європи до нас. Я був в Сінгурах Житомирської області, де громада бідкається, що неможливо дихати, що хворіють діти. Ми співпрацюємо тісно, в Сінгурах це голландська ферма, співпрацюємо тісно з громадою Шульгівки Дніпропетровської області, який також весь час забруднюється вода, підземні води, ґрунтові та евтрофікація відбувається вод поверхневих. Тобто ми маємо екологічні лиха всюди, де є такі ферми. І просимо чим швидше регулювати це питання, щоб не відбулося переміщення з Європи. Дякую, хотів би колезі ще дати слово. Добрий день, і хотілося б окремо наголосити на екологічній шкоді, яку спричиняють подібні тваринницькі комплекси. Вони відносяться до об'єктів підвищеної екологічної небезпеки. Європейські країни одна за одною приймають заборону на функціонування на своїй території подібних комплексів з вирощування хутрових тварин. Вони це роблять, тому що екологічна шкода від такого виду діяльності колосальна. Забруднюються ґрунти, повітря, ґрунтові води. Через ґрунтові води забруднюються всі водоймища навколо. І ми вже бачимо на території України насправді випадки, підтверджені відповідною експертизою, щодо погіршення якості питної води в колодязях у селах навколо подібних комплексів. Тому внаслідок впровадження заборони в європейських країнах і переміщення подібних комплексів на територію України, де такої заборони немає, ми матимемо просто екологічне лихо на території нашої держави. Ми створили робочу групу і дякуємо народним депутатам за те, що вони підтримали нашу ініціативу, і запрошуємо інших народних депутатів долучатися до розробки законопроекту, а також підтримати наш законопроект у сесійній залі. Дякую. Павло Дзюблик, 66-й виборчий округ, Житомирщина. На жаль, змушений в черговий раз констатувати той факт, що ми сприймаємо навколишнє середовище як не середовище, в якому ми повинні жити і залишити його для наших нащадків, а ми використовуємо його як засіб для збагачення, тобто використовуємо як ресурсну базу. Якщо взяти безпосередньо дані проблематиці, то ми на базі комітету готові і закликаємо всіх небайдужих долучитися до обговорення безпосередньо даної проблеми. Ось дані ферми дійсно не врегульовані взагалі, діяльність даних ферм не врегульована законодавством України. Ось і хотів би наголосити на тому, що за оцінками Всесвітнього банку ці виробництва входять в п'ятірку найнебезпечніших виробництв, які забруднюють навколишнє середовище. Тому, знову ж таки, хотів би звернутися і до колег, і до всіх зацікавлених осіб, щоб нас ніхто не звинувачував в тому, що ми заангажовані і необ'єктивно будемо підходити до вирішення цієї проблеми. Хотів би запросити всі сторони безпосередньо до обговорення цієї проблеми і напрацювати дійсно нормальний законопроект, який в подальшому, сподіваюся, за допомогою цієї Верховної Ради стане законом і врегулює безпосередньо діяльність з виробництва хутра в Україні. Дякую.